почесне право перерізати символічну червону стрічку надали ветеранам футболу, які внесли великий вклад у розвиток спортивного життя міста. До присутніх звернувся Віктор Медвід, який зазначив, що це перший із запланованих майданчиків та надзвичайно важливий проект, який дасть змогу виховувати здорову та успішну молодь. Голова міста вручив подарунки від народного депутата України Василя Петьовки – футбольні, волейбольні, баскетбольні м'ячі та канат для перетягування. Про цей майданчик багато мріяли, і сьогодні ми наш майданчик запускаємо в життя. Вартість цих робіт 1 200 000 гривень. Роботи всі профінансовані за кошти міського бюджету. Ми б не змогли реалізувати, якщо б не було значної фінансової підтримки з державного бюджету. Цього року міський бюджет отримав завдяки старанню і клопотанню народного депутата України Василя Васильовича Петьовки 7,7 мільйона гривень. Присутніх також привітали голова районної ради Василь Дан, заступник голови районної державної адміністрації Дмитро Ігнатюк, начальник відділу освіти, молоді та спорту Оксана Севч та директор загальноосвітньої школи номер 1 Ольга Фрінд. Хочу сказати і подякувати місцевій раді, депутатському корпусу за велике вкладення у такий прекрасний спортивний майданчик. Діточкам хочу побажати оздоровлюватися спортивним духом, накопичувати сил і приносити і ставати олімпійськими чемпіонами. 4 місяці тому тут навіть не було нормального бетонного покриття. Всі футбольні турніри проходили майже на околиці міста, що спричиняло певні труднощі для дітлахів. Ми спланували, порадилися з вчителями спортивного виховання школи, де його краще розмістити, який він має бути. Встановили сучасне освітлення, що дасть змогу займатися фізичною культурою і спортом в позанавчальний час. Сподіваємося, що перебування на спортивному майданчику, заняття спортивною культурою і спортом будуть і приємні, і корисні для жителів міста Рахова. Цей спортивний майданчик, розташований на території міста, безкоштовно зможуть користуватися цим спортивним майданчиком всі жителі міста Рахова. Діти раді, адже зараз в самому центрі Рахова можна займатися як фізичними вправами, так і спортивними іграми. Спортом потрібно займатися, щоб красивою бути, підтримувати фігуру свою. Ну, це для дівчат, а для хлопців? А для хлопців? Ну, хлопці гарні, коли займаються спортом. Вони будуть здорові, не будуть ходити всюди по барах, а будуть ходити на площадку і займатися. Мистецькі виступи подарували учасникам святкового дійства вихованці Рахівського районного будинку дитячої і юнацької творчості та спортсмени Великобичківської школи «Стріт-воркаут». Цей майданчик построїла міська рада і запросила нас, аби ми були присутні на відкритті цього майданчика, для того, аби зацікавити дітей, зацікавити іменно спортом, доступним спортом, який не потребує затрачення коштів і так далі. Відбулося на новозбудованому спортивному майданчику і спортивна естафета серед учнів 5-9 класів. Зазначимо, що майданчик збудований за кошти міського бюджету та призначений для заняття спортом для мешканців Рахова. Наприкінці церемонії священник освятив спортивний майданчик.